Стиль їхнього виконання – філігранна акапелла без інструментального супроводу. Формацію уже охрестили дивом української музичної сцени, адже її учасники зуміли поєднати, здавалося б, несумісні речі – академічну школу та естраду. Фан-кафе запрошує вас до кафе-бару «Бурбон» на зустріч із пікардійською терцією. Нехай холод і вітри, і сніг з дощем, і сніг з дощем. Я від негоди захищу тебе плащем, тебе плащем, тебе плащем. Я від негоди захищу тебе плащем, тебе плащем, тебе плащем. Пікардійська терція запозичений в українського композитора Анатолія Косанатольського музичний термін, що означає мажорний зворот у фіналі музичного твору. Саме позитиву бракувало ідейним засновником формації у 1992 році, адже з 12 чоловік першого складу групи згодом залишилося лише четверо. Через деякий час до квартету приєдналося ще двоє учасників, і пікардійська терція стала звичним і тепер уже відомим на весь світ секстетом. За рік колектив стає дипломантом чисельних конкурсів та фестивалів, таких як «Червона рута», «Таврійські ігри», і підписує свій перший контракт. Я від недолі заслоню тебе грудьми, тебе грудьми, тебе грудьми. За майже 20 років успішної творчості пікардійська терція випустила 10 альбомів. Її учасники стали володарями Шевченківської премії, об'їздили пів Європи, побували з концертами у Штатах та Канаді, залишили свій автограф у Сингапурі. Увесь цей час співаків об'єднує одна ідея – відточення майстерності співу акапелла та бажання експериментувати із різноманітними музичними стилями. Як у раю, як у раю, як у раю. З тобою буде скрізь мені, як у раю, як у раю, як у раю. Андрію, Ярославе, вітаю вас. Вітаю. Вітаю. А вас завжди можна побачити з посмішкою. Ви дійсно такі позитивні люди, чи це просто сценічний образ? Ви такі... Ні, ми дійсно такі позитивні люди, чесно. Так, ми дійсно такі. Ми дійсно позитивні люди. Це стосується всієї формації? Ну, напевно. Ага, розвідси детальніше. Ні, ну то залежить від переїзду, від харчування, від взагалі загального настрою. Ні, але в загальному, скажімо так, 98% групи є, в принципі, позитивні. Я вам скажу просто, що, розумієте, у нас сьогодні ввечері концерт, і ми вже себе настроюємо на те, щоб триматися в тонусі, щоб у доброму настрої вийти до людей. От, і я думаю, це і є єдиною, ну, однією з причин наших посмішок сьогодні. Зрозуміло. А взагалі бувало таке, що приходилося виходити на сцену в поганому настрої? Ну, організатори погано спрацювали, да, у місті, зал порожній, можливо, ще щось. Чи завжди тримаєте себе у тонусі, позитивному? Наше завдання є виходити до людей у доброму настрої, і абсолютно нікого це не цікавить. Зіпсували тобі настрій перед концертом, чи зіпсували тобі настрій організатори там якоюсь поганою своєю роботою. Тобто це нікого не має цікавити. Ми повинні виходити з добрим настроєм до людей, щоб віддавати їм свою позитивну енергію і у зворотньому зв'язку отримувати її для себе. Але вас насправді дуже рідко зараз можна побачити на телеекранах і почути у радіоефірі. Чому так трапилося? Ну, я не знаю, звідки ви це взяли. Якщо чесно кажучи, нас є зараз достатньо. Не знаю, мені сусіди говорять, що нас дуже часто говорять, наприклад, по телевізору. Я себе то не бачу, але оскільки там не слідкую дуже за телеефіром і радіоефіром, але люди розповідають,
про те, що чули сьогодні зранку, ввечері, бачили. Так що я думаю, все ж таки якийсь розголос є. А ми просто такі, якби моніторинг не ведемо, не слідкуємо. Ну це моя чітка суб'єктивна думка, знаєте, ні на музичних каналах, ніде. Я розумію, так. Тобто є, звичайно, є. Тобто дуже, наприклад, люди, котрі не слідкують за тим, тобто говорять, що, що нас мало. Тобто, а що означає бути багато? Знаєте, забагато також не дай Бог, щоб було. Тому що, знаєте, воно ж всім набридне, потім і потім ой, знов ця пікардійська теза. Тож не треба. Ну, але я думаю, в міру з другого боку, ну зрештою, ви знаєте, повні зали на наших концертах свідчать про те, що видно, нас є в достатній кількості, стільки, скільки має бути. Тому що. Знаємо так вже не з других вуст, а з перших, що багато людей, яких забагато, може, навіть по телебаченню. Вони, зараз вони мають одну нас, нас показують, дивись. Одну або дві пісні, фактично. Це такі більше телевізійні проекти, тобто навіть ну, кліпи, фактично, і все. Потім нічого нема. Ну, але до людини на дві пісні не прийдуть люди. Ви сказали про те, що у вас на кожному концерті аншлаг. А чи дійсно на кожному концерті аншлаг? І скільки було найменше людей, на яких довелося все ж таки виступати? Андрій дуже добре казав, що тобто, завжди працювати треба чесно, незалежно від того, скільки людей в залі. У нас був випадок, напевно, найменше це було людей, напевно, 9-10 приблизно, на концерті в місті Казерта в Італії. Вся справа в тому, що так сталося, що організатори не врахували час. Дня, а в той час всі були на праці. Тобто ще робочий день був, так? Всі працювали, ви розумієте, і ті, хто... Кілька людей змогли прийти, які були на роботі. 9-10 чоловік. І ви співали для 10 людей? Так. Так, ну справа в тому, що там не тільки ми були, це взагалі поїздка була присвячена Дню Матері. І тоді церква, греко-католицька церква, за допомогою саме ну, католицької церкви, допомогла зробити оцей, такі концерти. І там було до 10 виконавців з України. І просто кілька їздили в одні міста, кілька в інші. Так? Ну і саме в нас був виступ півгодини, наш виступ. Було четверо виконавців, якраз на дві години концерт, ну і всі працювали. Немає значення, люди прийшли, і причому прийшли італійці. Так. Це не були діаспора, це були чисто італійці. Так що, ну, але все одно ми працювали. Чому? Ці люди вийшли такі задоволені. Вони кажуть, ми просто переконані, якщо б це було в час після робочий, що було б набагато більше людей, і ми б з задоволенням послухали і подивилися все, що відбувається. Бо, каже, нам цікаво, в нас в Італії багато є українців. Але все-таки ми б хотіли доторкнутися до України десь із іншого боку, ми хотіли побачити її культуру. Тому, але це не має значення, звичайно, скільки людей. Тобто Квін колись працював концерт, цілий концерт для 30 чоловік. Ну це ж не проблема, лише би ті 30 були... Дійсно, поціновуючи творчості, так? Ну, бувають такі масовки, кажуть, там, державного рівня, коли багато людей. Ну, в основному... Але немає теплоти, атмосфери щирості. Так, складніше, тому що як? Коли йдуть люди до одного виконавця, вони йдуть фактично до нього. Вони знають, що буде, що очікувати, може, не знають, але вони живуть от цим трепетом зустрічі. А коли є солянка, там трошки складніше, бо є 20-30 тисяч людей, так, і там 5 тисяч хочуть того почути, 10 того, ну і... А вже потім підтримка йде інакше. А деколи буває 20 чоловік таких заводних, що просто дають енергію таку на місяць. Rock, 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 rock
українську музику, українські мотиви сприймають за кордоном? Я вважаю, зараз дійсно не представників діаспори, чи, можливо, наших мігрантів, а саме от місцевих мешканців тієї країни, де ви виступаєте. Не будемо говорити про, ну, про просто про населення так, інших країн, в яких ми виступаємо, а скажімо про ці склади людей, для яких ми деколи працювали, що було досить цікаво. От ми були на запрошення Єврокомісії в Брюсселі, так, у нас був короткий виступ в Єврокомісії в приміщенні. І потім у нас був виступ в Королівському театральному клубі, в якому ну не всім дають дозвіл виступати. Концерт був для 350 чоловік. Це був весь дипломатський склад. Тобто з різної, ну, зі всієї Європи. Уявляєте, там ну переважала все-таки кількість людей, які є досить стримані в вираженні своїх якихось емоцій. Ну, після концерту вони всі успішно там танцювали, стрибали, і пан Роман Шпек, який тоді був головою представником в Єврокомісії України, він сказав: «Хлопці, ви собі не уявляєте, яку справу ви зробили». Тобто ми з ним зустрічались вже на другий день. Він каже: «Я вчора мав стільки вже розмов і діалогів після концерту. Люди підійшли, які, ну, десь, можливо, навіть і були недоступними до зустрічі». Каже: «Вчора відкрились ворота для цього, щоб ми могли зараз мати багато позитивних речей для України». Так само виступ в Сингапурі. Ще, до речі, то не забудь за свій Сингапур. Потім поговоримо. Все справа в тому, що ще тоді у Брюсселі пан Шпек сказав, що він після нашого концерту, ну, не тільки, ну, тоді було після нашого концерту, що він перший раз побачив дипломата з Данії, який посміхається. Тобто це було... Теж такий показовий факт. Ми його, видно чимось зарядили. Мені не дивно, я сама сижу, посміхаюся. Так само і Азія. Це нам зразу посол України нас попередив: «Хлопці, ви не розчаровуєтесь, якщо в залі будуть холодні оплески і не буде якихось емоцій виражатися на обличчі, тому що, каже, люди в Азії, вони досить стримані в емоціях, і, ну, каже, вони там серце, каже, в них може розриватися, але вони цього ніколи не покажуть. З середини концерту починали там трошки рухатися, то в кінці вони навіть там видно було, що дехто підспівав. Тому виявляється, показують емоції. Каже, я, каже, не уявляв, не думав, що так буде. Приємно, я вам скажу, це все залежить, напевно, від того, знову ж таки, як ми виходимо на сцену, з яким настроєм, що ми хочемо показати. І тобто, ну, як видав людей, так і зал до вас. Безперечно, ніколи не вірте тому артистові, який говорить, що сьогодні була холодна публіка. Значить, він був холодний. А публіка ніколи не буває холодною. Значить, він був під фанеру. Або так. 100%. Тому що фонограмою в людей викликати почуття дуже складно. Добре, якщо про фонограму, ну, зізнайтеся, ні разу, жодного разу за майже 19, майже 20 років вашої діяльності творчої ні разу не використовували фонограму. Зізнайтеся чесно. То ні, ну, ясно, що використовували. Сольних концертів під фонограму в нас не було ніколи. Ніколи. Завжди живу. Завжди наживо. Єдине були телеверсії, зйомки, чи буквально, ну, тобто, навіть були вимоги. Це, тобто ми кілька разів боролись, ми виступали наживо, але потім ми зрозуміли, що навіть центральне телебачення не могло зробити якості звуку. Технічної. Так, і просто потім виходило, що було там 10 виконавців, всі звучали як з компакт-диску, одна пікардійська терція, як цвях всім там спину шкрябала. Це було недобре, і ми тому просто навіть ставили умови. А з другого боку, раз виступали в Польщі, де було так само 10 виконавців, і один їхній, ну такий, скажімо, польський Френк Сінатра, який був трошки на заробітках в Америці, він працював по клубах, класно співав таку джазову клубну музику. І ми всі виступали, тобто всі наживо, а на дверях висів список, а біля нього писало плейбек, фонограма. То всі ходили так, дивились на той плейбек. Тобто там свідомість зовсім інакше, і сміялись. Тобто, ну, майже не плюнули на той листочок. Тому що кожен артист, який себе поважає, він зрештою має працювати. Це його робота. Ну не може танцюрист під фонограму затанцювати, правильно? Чи кухар зробити під фонограму їдження? Ну, це нереально. Тому все має бути так, як Бог дав, так їсти ми маємо робити. От ви сказали, що ви у своїй творчості використовуєте фольклор різних регіонів України. А чи є у вашому репертуарі композиції на основі подільських мотивів? Ну, скажімо так, напевно, подільських, я не можу сказати, що це є конкретно, ну, там, ділити на Полісся, Поділля, так. Закарпаття. Тобто, скажімо так, у нас є
з центральної України, зі сходу, з заходу, з півдня. От кілька пісень, які представляють плюс класичні старовинні українські канти, тобто які теж представляють вже. Є, напевно, все ж таки. Я думаю, але я не є етнограф, якщо чесно, але мені здається, що ой, чиє то жито, чиє то покоси. Наспівай. Це є, напевно, є це є або подільська, або поліська. Ну, але в принципі. Це Подільська. Подільська. Значить є, але ми зараз співати не можемо. Співати ми не будемо однозначно, тому що в нас або співають всі, або... Так, якось так, не цікаво. То і цікаво, а то потім, знаєте, ну, зрештою, ми не дует, так. Так, ну, нас тут разу запросимо усіх шістьох заспівати. Хоча ми можемо, але... Ну, зрозуміло, добре. Каже, ти Павароті ти слухав? Каже, так, каже, знаю, як він співає, погано він співає. Каже, а звідки ти знаєш? А мені вчора сусід. Відьми, мов зорі, і чорні очі, і ми роси прозорі, наче морок безодні, наче морок безодні, як той лід холодні, і очі бездонні, уночі осінні вияві, на болоті сич старий кричить, а вранці на покоси, та ви. Та розпускає коси, росою змиває сльози з очей. Чи правда, що у свій час доля пікардійської терції вирішувалася згідно результатів гри у пінг-понг? Це, якщо чесно кажучи, вигадали ми. От, так просто, а воно потім... Ні, воно десь було, але щоб спочатку сказати, воно що було на жарт, але ми про це всім розповідали, і потім вияснилося, що це вже про це і пишуть, як про якийсь доконаний факт. Ні. Тобто, якщо виграв, насправді... хтось вигравав, да, то... Мушу піти гардійської терці, якщо програвали. Було, але це не було визначним моментом. От, тобто зібралися ми дуже просто, у нас був спочатку був у нас мішаний хор. У нас було 12 чоловік, мінімальний склад. 6 хлопців і 6 дівчат, студенти. Студентський хор камерний такий, і просто це початок 90-х. Дівчата просто перестали у силу молодості своєї, розумієте, інших якось інтересів приходити на репетиції, і нас лишилося шестеро. Так, потім двоє пішли, четверо. Ми почали четверо, потім п'ятий, шостий. І через то ми заріклися дівчат у колектив не брати, бо вони до репетиції пропускають. Та зрештою ми вже навчились робити своїми голосами багато того, що дівчата роблять. Так що чоловічий голос є, зрештою, досконалим інструментом завдяки тому, що ми маємо фальцет, ми можемо співати колоратурно. Ні, ми не проти жіночих голосів. Так. Ми мали спільні проекти, звичайно, і з Русланою, і з Наталкою Пилипюк, і ще там з кількома. Ви нормальні, здорові люди, одним словом. Ви не проти, це вже приємно. Ви говорили про те, що ми мали спільні роботи з деяким нашим виконавцем. Я знаю, що один з останніх таких доволі гучних і вдалих проєктів – це запис композиції з гуртом «Sky» із Накоклику. Розкажіть про враження від цієї роботи і, можливо, ще з ким би ви хотіли працювати в такому форматі? Не те, щоб думаємо, що ми б хотіли з кимось. Це все одно хотіли ми б чи не хотіли, це, напевно, не від нас залежить. Тобто так десь з неба йде цей промінь, який показує, з ким… От просто ми так… Колись з Русланою, потім з Чубаєм працювали, потім записали гранули танка на Майдані Конго. Вони нам зробили пропозицію, сказали, ми пишемо альбом, кавер-версії, чи ви би щось не заспівали. Ну, бо ми колігували давно, ще як вони в Харкові були.
От, і ми зробили це, потім минулоріч, позаминулорічний тур у нас був, в нас збирались кошти на побудову храму, патріаршого греко-католицького храму в Києві. От, і це був тур з українських виконавців. І ми там, зрештою, ближче познайомились з Каєми, і вже тоді спільно навіть дещо на сцені співали. І тут Олег подзвонив, каже: «Хлопці, пишемо альбом, є бомбова пісня, так і так, давайте зробимо». Добре, він прислав демку, ми послухали, зробили аранжування, записали, відіслали. Каже: «Чуваки, все нормально». Це класно. Оце, та, ми підзводимо тільки просто під наш формат диску, все. От. Вчора зійшла з конвейера свіжа пісня з репертуару братів Гадюкіних у нашому виконанні. Так, ми будемо брати участь в концерті пам'яті Кузьмінського. І якраз зробили, теж подзвонили нам хлопці з Гадюкіних, кажуть: «Так і так». І буде пісня саме в триб'ют-альбомі. Ну і плюс, напевно, ще одну будемо робити для того, щоб вже виступити в цьому концерті. Так що все, ну все приходить якось само по собі. Значить, так десь ті полюси сходяться, що такі проекти виходять. Ну, наприклад, вам ніхто не пропонували, от, можливо, якісь закордонні виконавці, європейські, американські, заспівати разом? Ми колись співали разом. Правда, це було на фуршеті, але досить класно. Ну і ще, в принципі, в досить такому пристойному стані. Тобто ми тільки прийшли на фуршет, скажімо так, випили по чарці коньяку і... Тоді це було на фестивалі «Таврійські ігри» в 95-му році. І нас попросили просто, щоб ми щось заспівали акапельно. Ми почали співати. В цей час зайшов тоді гість і зірка саме цього дня Кріс Норман. От, і він собі зайшов з тарілкою наїдків всяких з коньяком, а ми співали «Мішель». Beatles. Він сів за стіл, і ми разом з ним заспівали «Мішель», так що... Ви об'їздили пів Європи. Ви співали на сценах Сполучених Штатів, Канади, залишили свій автограф і в Сингапурі, про що ми вже говорили. А де б ви ще хотіли побувати, попрацювати? Попрацювати чим? Лопатою? Лопатою. Ні, в творчому. Творче попрацювати. Та всюди, де запросять. Ми не жадні на своє мистецтво, на свою працю. Ми хотіли поділитися нашими здобутками будь-де, де нас тільки запросять. Ми завжди відкриті для всіх, і тому... У нас в планах було, тобто наші записи, наприклад, пісню «Старенький трамвай і пустельник» слухали навіть пінгвіни в Антарктиді. Так, але у записі, правда. Тому що українська експедиція брала наші так само, тобто, якщо як скрипка може похизуватися, що його чув космос, так то наші записи не були на плечниках у першої української експедиції в Антарктиду. Так що таке. І, чесно кажучи, я би хотів би бути в Антарктиді. Це щось було так от. Треба організувати. Міша, що ми Славком зимові двоє, нам якось близько, пінгвіни мінус 70. Ніколи вам не пропонували, можливо, чи усьому гурту, чи, можливо, окремим виконавцям залишитися десь за кордоном? Пропонували, навіть дивувались. Ми в Америці були, підходили: «Хлопці, ви вже тут приїхали третій раз. А чого ви тут не залишитеся? Ви би тут працювали». Чому ви не залишились? Так, дуже гарно. Ми класно співаємо Гадюкіних пісню «Емігрант Сонг», так? «Бай-бай, мила, бай-бай». Дуже класно співаємо, але справа в тому, що ми в душі не емігранти. От це є, напевно, одна з важливих рис. Ми патріоти своєї країни, і справді ми мали можливість залишитись будь-де. Ну, часом навіть казали: «От просто залишайтесь». Але для чого бути п'ятим там, як можна бути першим тут? Ти на своїй землі, біля тебе ходять дорогі тобі люди. Ну, можливо, більше грошей, можливо, якісь перспективи краще. Ніколи вас це не може. Розумієте, для того, скажімо так, це неправда, коли хтось приїжджає з іншого континенту, так, і починає розказувати, що він там когось підкорив. Це все такий собі надуманий піар. Повірте мені, щоб підкорити Америку, треба приїхати з вагоном грошей, і реально, дійсно, треба мати, що показати. І то не факт. І причому треба показати тільки англомовний матеріал. Тому що, як би ми там не випендрювалися, що би ми не робили, коли ти їдеш в машині, і в тебе є мінімум 40 музичних каналів,
як різностильових, так окремо стильових. І в кожному четвертому будинку грають хлопчики по 15 років рок, так що в нас не грають часом старші музиканти. Дуже тяжко пробивати цей ринок. І знову ж таки, тільки англійська мова. Ти можеш співати для американців, хоч не знаю. Все одно ти будеш чужий. І все. Ти мусиш війти і стати американцем. От і все. А то, що люди приїжджають, говорять, та я там збирав. Може, збирав, але діаспору збирав. Ну не американців. Тут ви говорили, що потрібен лише англомовний матеріал, творчість. Ну, у вас не лише україномовні пісні. Якщо не помиляюся, співаєте на 12 мовах світу. Ну, скажімо так, маємо твори. Так, і якщо разом назбирати, то буде 12 мов. Але це є, ну, скажімо, часом як просто данина тій країні, до якої ми приїжджаємо. Ми приїхали, нам приємно людям заспівати, так само як коли приїжджає умовно сюди іспанець, заспіває куплет українською, нам всім приємно. І так само ми виконували пісні країн, в яких ми були. І так от вже і назбиралось іспанська, італійська, французька, німецька, англійська, естонська. Американська зовсім інша, розумієте. Американська це не англійська. Так, звичайно, середні. Ну, знову ж таки, ірландська, польська. Я тут буде довго, я мушу зараз згадати, ну фактично є. Мадярська. Так, угорська, так, ну, чеською навіть ми там щось, ну, є, є багато. Хто пише вам іншомовні тексти? Це є, ні, це класичні, класика. Ми нічого не вигадуємо, ми, зрештою, самі текстів не пишемо. Ні, ми риму можемо придумати, але так, щоб посміятися. Він у нас поет Цвєтік, так. Саме Цвєтік. Wise men say, only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin? If I can't help falling in love with you, like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. В одному з інтерв'ю я прочитала, що пікардійська терця виступала когось на весіллі. Це правда? Правда. Ясно. Кого виступала? У знайомих. Ми виступаємо тільки у своїх родичів, якщо це так, або у найближчих друзів. Так. Тобто ми не виступаємо комерційно. Тобто, скажімо, у корпоративах ви участі не приймаєте? Ні, у корпоративах. Так, то ви що, тут ви за кого нас? Не весілля, тому що в нас дуже розвинута служба BBC, баба бабі сказала, так? І просто з корпоратива в корпоратив типу весілля, потім дуже тяжко позбирати хребет на місце. Ну, люди десь зловживають добротою, і тому ми фактично можемо прийти до наших друзів, привітати їхніх дітей, або просто прийти до своїх друзів на весілля, так, і або просто посидіти, відпочити, як всі гості. Або заспівати там одну-дві пісні в подарунок. Але решта, ну звичайно, якщо б, напевно, були якісь пропозиції такі цікавіші, та ну чому не використати? Зрештою, ніхто, всі в світі в основному заробляють на цих речах. І не треба там цього встидатися, тому що коли на весіллі там чи на якусь святкуванні фірми для 50 чоловік приїжджає, як то було, до Джорджа Майкла подзвонили, приїжджайте на Новий рік, що ви робите? Він, та я не знаю, думає, скажу велику ціну, давайте 5 мільйонів.
заплатили йому 5 мільйонів, окремим чайтером привезли, він заспівав годинку і поїхав додому. А думав відпочине. Так, думав відпочине. Ну, а скажімо, хто може собі дозволити на корпоратив запросити пікардійську терцію? Хто має гроші? Добре, перефразую запитання. Скільки коштує пікардійська терція на корпоратив? Це комерційна таємниця. Я розумію, що абсолютно цифру не скажете, але хоча б... говорити, скільки коштує пікардійська? 5 мільйонів, менше, 5 мільйонів, менше, більше. Хто має 5 мільйонів, може дзвонити до Славка. Найбільша перемога і найбільша поразка вашого гурту? В принципі, перемога відбулася, коли ми пережили кризу з часу нашого зібрання, тобто як пікардійської терції, і десь приблизно перших років 6, напевно. Перших років 6, що ми пережили і не розпалися, а навпаки продовжували працювати, це, я думаю, була одна з найвизначніших тобто, перемог. Це фактично був час на емоціях, на ентузіазмі. І ми фактично тоді взагалі не заробляли коштів. Але ми працювали, пробивали, так. Закусили собі. Правда кажуть, що художник має бути напівголодний. Але зараз будуємо концепцію 20-річчя. Ну і, звичайно, будемо чимось дивувати. То, що нам творчості не забракне, то я даю гарантію. Тому що ми не збираємося закінчувати свою творчу діяльність, не збираємося щось. Ми хочемо творити, бо в принципі ми зараз десь в такому тонусі, в такому зараз настрої і в таких роках, скажімо так, що ми здатні вже десь справді думати. Тобто, коли ми були молодшими, це десь було на емоціях, там туди-сюди, а зараз ми вже десь можемо собі якісь варіації шукати. Плани грандіозні, а кажуть, що якщо ти хочеш, щоб ті плани збулися, краще про них поки що промовчати. Ну і працювати, це однозначно. Ну тоді пропоную зустрітися вже після того, як ви відсвяткуєте своє 20-річчя і поговорити про те, яка була концепція вашого святкування. Я вам дуже дякую за спілкування, дякую за ваш час. І прошу, прохання, на сам кінець, невеличке побажання від пікардійської терції нашим глядачам телеканалу «Еверест». Здоров'я, щастя усім тим, кому ви цього бажаєте, і будьте щасливі. Хай Бог вам всім допомагає і працюйте, надійтеся, любіть, творіть. Хай кожна справа, яку ви робите, не перетворюється в буденність. Хай буде для вас завжди якоюсь новою цікавинкою для того, щоб ваше життя було наповнене любов'ю, добром і справжньою такою от творчістю. Це завжди буде добре. Сонця вам та тепла. Учасники пікардійської терції формації, яка вже майже 20 років підкорює світ своїм філігранним акапела. А наступного разу фан-кафе познайомить вас із не менш цікавою особистістю, яка розкаже про історію свого успіху і повідає таємниці особистого життя.